Неприбрані від снігу двори, повалені дерева та непрохідні тротуари у середмісті. Негода на вихідних завдала неабиякого клопоту. З самого ранку ліквідовувала наслідки стихії рятувальна служба. А от роботи комунальних служб івано-франківці не помічали, тому масово скаржилися у соціальних мережах. Така інформація, що десь МНСники виїжджали, обрізали, наших нікого не було. Були такі скарги зі сторони надзвичайних ситуацій про те, чому комунальники не приймають участь. Це такі речі недопустимі. У нас є відповідні бригади створені, у нас є накази по управліннях про те, хто відповідає на час надзвичайної ситуації. Ну, був буревій, так, але чому тільки МНСники виїхали, нас не було. Начальник муніципальної інспекції з благоустрою каже, що роботи комунальниками ведуться, однак не так оперативно, як би хотілося. Роботи ведуться, але не швидким темпом. Керівники комунальних служб пояснюють, що на зміні завжди перебувають до півсотні прибиральників. У неділю є чергова бригада з 10 чоловік. Оперативно їх зібрати досить складно, адже багато з працівників доїжджають з навколишніх сіл. До того ж, усі вони – люди літнього віку. Середній вік працівників, які працюють на ручному прибиранні, 65 років. Звичайно, розумієте, зарплата там 2000, молодь на ці роботи для ручного прибирання не йде. Володимир Юсипів каже, що техніка вже на поготові. Уже закуплено 3 тисячі тонн піскосоляної суміші, є й 220 тонн чистої солі. Пісок уже розвезений у деяких місцях, однак цього разу комунальники на дорогах випробують нову суміш – посипатимуть шлаком. Це дещо дорожче, ніж звичайна суміш з піску та солі, проте ефективніша. Цього тижня КП «Дреу» придбає 300 тонн шлаку. Ми ще останні роки шлак не використовували, але досвід інших міст Тернополя, Луцька підказує, що вони посипають цією сумішу. Ми теж частково попробуємо в цьому році посипати цією сумішу. Побачимо ефект, тоді будемо поступово приходити до тої суміші, яка буде давати кращий ефект. Уже від початку цього тижня комунальники чергують цілодобово, тож якщо раптом випаде вночі сніг, на ранок будуть чисті дороги і тротуари. Принаймні, так обіцяють підрядники. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї».